Для родини Мартиненків спорт – частина повсякденного життя. Тато викладає фізичну культуру у школі, а мама і дочка всіляко підтримують голову сімейства. Вони приїхали до Чернігова з Корюківки, аби взяти участь у змаганнях «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Родзинку цієї родини підкреслюють оригінальні надписи на футболках. Ми просто активні по життю, любимо час проводити активно, більше в іграх, ну, таких спортивних. Донька хоче перше місце. У Чернігові вже традиційно 17-й рік поспіль проводять змагання між активними і водночас спортивними родинами. Цьогоріч конкурс особливий тим, що у ньому беруть участь сім'ї не лише з нашого міста, а й з усієї області. За перемогу боролися 15 команд. Курсанти змагалися у 10 категоріях, серед яких човниковий біг, веселий біатлон, комплексні естафети, їзда на самокаті тощо. Звичайно, всі змагання, в тому числі і наші сімейні старти, вони проходять декілька етапів. Перший етап ми проводимо, як правило, в школах, де вони відбирають команду. І краща шкільна команда мала прибути сюди, на фінал міських змагань. Так само це робилося і в області, в кожній територіальній громаді. У нас війна, тривоги. І фінал обласних змагань не зміг відбутися через те, що і доїхати їм було важко. І самі різні перепони. Передусім судді оцінювали учасників за такими критеріями – швидкість, витривалість та злагодженість. Головними організаторами заходу виступили Чернігівський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту міськради, а також відділення Національного олімпійського комітету в області. Такі змагання, вони об'єднують не лише сім'ю, вони об'єднують цілі великі родини, де приходять бабусі, дідусі, хресні, сусіди і вболівають, де батьки, тата вболівають із передової на сході нашої країни. І ці змагання, вони є дуже важливими для дітей, тому що діти мають займатися фізичною культурою і спортом. У нас нагороджуються переможці перше, друге, третє місце, але без нагороди не піде ніхто, тому що завдяки меценатам кожна родина отримує солодкий, корисний, цікавий подарунок від організаторів, від меценатів. І це теж традиція, яка завжди підтримується. Додамо, за результатами конкурсу переможці поїдуть на всеукраїнські змагання «Мама, тато, я – спортивна сім'я».